Друзі, я вас всіх вітаю. У мене з'явився інтернет трошки кращий, connection. Дайте я себе тагну. І деякі питання якби назріли. Була якась резонансна реакція на мій огляд програми Володимира Зеленського. Було багато поширень, коли більше ніж 1000 поширень, це вже якби я звертаю увагу на те, що людям це якби цікаво. І я хочу зробити деякі доповнення, до речі, до того етеру, якщо вам цікаво. Я хотів би також розглянути в такому же стилі, в стилі ознайомлювання в прямому етері і в реальному часі. Що означає в реальному часі? В реальному часі означає, що я знайомлюсь з цією програмою разом з вами. Я її не читав, я не підготував якісь там дуже розумні сентенції, розумієте? А я її читаю, і моя реакція, первинна. Суб'єктивна, звісно, це моя реакція. Я не істина в останній станції, я просто викладаю свою точку зору. Повторюю, деяким людям, які образились чи ще щось, програма є не приватним городом якоїсь людини, в яку я поліз як козел, в капусту, і їм її, і витоптую грядки. Рядки. Це зрозуміло? Програма є заявкою претендента на саму вищу менеджерську державну посаду в країні діяти з мого дозволу і за мій кошт, як громадянина України. Хто це не розуміє? В когось може там якісь незрозумілості з цього приводу, то я вам пояснюю. Моє відношення до будь-якого кандидата в президенти. Я маю повне право під мікроскопом вивчати цю людину, її біографію і її програму. Коли хтось починає реагувати неадекватно, хтось починає розказувати, що ти не маєш права критикувати, або це ти робиш спеціально, а чого ти інших кандидатів не робиш? Люди добрі, нагадую вам, я працюю 14 годин на добу, іноді 6 тижнів в рядочок. Ви розумієте, що таке? 6 тижнів. Десь, може, день буває такий, що нема вантажу, я став, так в мене сил нема вже ні на що. Я можу просто впасти і відпочивати, і спати, і робити собі ресет свого мозку, свого організму. Невже це так важко зрозуміти? Це важко зрозуміти людям, які працюють, може, там по 5-6 годин, чи може не працюють, чи може пішов, щось замутив, копійчина капнула, все, він вдома на комп'ютері. Вони не розуміють. Я не можу одночасно зробити етер по всім кандидатам. Цей етер буде якийсь марафоном, я думаю, на 36 годин. Ви самі не витримаєте. Тому мені першою на очі попалася програма Зеленського. Саме тому я казав про Зеленського. Якби мені потрапилась інша програма, я про неї почав казати. Зараз, побачивши, який якби цікавість до цього людей, і резонансні коментарі, і все, що завгодно, я думаю, що, звісно, я буду перебирати інших кандидатів. Я одразу поясню, що Порошенка програму я розглядати не буду. Не тому, що я порохобот, порохофіл, там зрадо хто там чи ще щось. Я не бачу сенсу розглядати думки, плани та обіцянки перевіреного брехуна. Розумієте? Людина, яка збрехала і неодноразово, і багато разів, читати, що він там пише, чи що він пропонує, чи що він обіцяє, вибачте мене, мене вчили логіці. Нема ніякого сенсу. Я не буду розглядати його програму, тому що я цю людину не поважаю. Я цю людину вважаю злочинцем, а не політиком. Я цю людину вважаю брехуном. Чого мені читати обіцянки брехуна? Я що, якийсь самомазохист чи ідіот? Я не ідіот і я не самомазохист. Тому програму цієї людини я навіть розглядати не буду. Хто мені це пропонує? Програму Валентина Наливайченка –
Можливо, я розгляну, але дотації населенню за корову в розмірі 5 тисяч гривень, вони в мене викликають, ну вибачте, посмішку. Плюс ця людина також якби грала велику роль в моєму житті. Ця людина була одним з виконавців замаху на моє життя. Потім ця людина вибачалась, потім вона себе відмежувала. Але цю людину я конкретно на своїй власній шкірі піймав на брехні. Тому, повторюю знову, якщо ця людина, я точно знаю, що воно брехло, наприклад, читати, що він там обіцяє, я не бачу ніякого сенсу. Бо якщо людина збрехала раз, вона збреше ще багато разів, особливо якщо стоїть якби на кону його там президентство, наприклад, да, або власний добробут чи ще щось. Зрозуміло? Думаю, що я зрозуміло все це пояснюю. Я вибачаюсь за рівень шуму. Змерз, прогріваю свій офіс, ще встиг в калюжу ногою ступити, намочити собі носка. Ну, я такий, як є. Я дуже проста, доступна людина, хто думає там щось і по-іншому. І ділюся своїми радощами та горем. Без проблем. Не знаю, чи варто в цьому етері зараз оголошувати щось. У нас продовжується проблема якби внутрі організації з людьми, які використовують псевдологіку. В чому полягає псевдологіка? Є такі декілька common fallacies, тобто псевдоаргументів, які дуже розповсюджені, коли людина придумує драму там, де драми немає. Розумієте? І людина, ви пам'ятаєте, людина придумує ділему, наприклад, да, там, де її немає, це перше. Якщо ви знайдете моє відео відносно псевдологіки, дасть Бог, я ще вже запишу якісь лекції, виставлю їх на YouTube, в програмі нашого навчання, нашої освіти, нашого онлайн-університету, яку я якби винашую цю програму, але поки що не вдається її застосувати. Немає часу, дуже важко мені все встигати. Я бачу, що люди в цій конкретній ситуації, яку я зараз вам поясню, вони використовують декілька так званих common fallacies. Ці common fallacies – це в перекладі означає розповсюджені псевдоаргументи. І цьому, повторюю, вчать в системі вищих навчальних закладів західного суспільства. Людей вчать це розпізнавати. Я це бачу одразу, розумієте? І люди, дивіться, що відбувається. Люди придумують дилему, перше, засіб, да? Цей псевдологіки. Вони придумують дилему там, де її нема. Проблему там, де її нема. Люди придумують стромен, ще один. Це страшилка огородна, да? Люди починають себе та інших лякати тим, чого нема. І також ще одна є extracted middle, тобто середина, якась третє рішення, да, проблема або третій варіант, він викидається і тільки чорне та біле. Зрозуміло, да? Тобто оця поляризація штучна якої ситуації, це теж псевдоаргумент. Тобто в тому, що деякі люди заявляють або кажуть, я вибачаюсь, дайте я виключу радіо, бо я забув його приглушити. Тут пройшов сніжний шторм, і тут багато якби розмов, що там, який там стан доріг. От. Тобто, те, що я вам зараз розкажу, і конкретно деякі люди, як то кажуть, несуть ці ідеї в організації, за межі організації, вони використовують як мінімум, от в цьому конкретній ситуації, як мінімум ці три псевдоаргумента. Причому вони цими псевдоаргументами довели себе до такого стану, що вони не можуть знайти порозуміння з іншими членами організації. І це, ну, ви розумієте, ніяк не допомагає якомусь конструктиву. В чому проблема? Давайте я вам скажу точку зору цих людей. І лідером цієї ідеї, до якого якби прислухаються деякі люди, погоджуються з його точкою зору, є бунчужник 3-го легіону пан Вадим Вишинський, якого я
якби поважаю за там його досвід, за його боротьбу, за те, що він, за його словами, бореться з цією владою з 2005 року. Він і в страйках приймав участь, і багатьох, я так розумію, протестних акціях. Вибачаюсь, дайте я спробую зарядку, тут бо батарейка слабенька. От, і в чому полягає їхня, таких людей, як він, ті, хто до нього прислухається, насамперед його. Він людина старшого віку. Чому я звертаю на це увагу? Ці люди старшого віку, як правило, їм дуже-дуже важко трошки змінювати свої переконання. Не знаю, в мене не працює нормальна зарядка, а батарейка дуже слаба. Так що програму кандидата ми зараз розглядати не будемо. Я заряджу телефон, коли нормально. А зараз ми тоді просто поговоримо, бо я знаю, що час обмежений, про проблеми. Так от, що вони кажуть? Вони кажуть наступне. І це, до речі, стереотип, який заходить за межі організації. Вони кажуть наступне. Якщо не йти на голосування, то президентом обов'язково залишиться Порох. Це неправда. Це люди придумали самі собі якусь лякалку і носяться з нею, як дурень з писаною торбою. Пояснюю. Немає якогось автоматичного процесу того, щоб людина залишилася при владі. Цього немає. Вивчіть закони, вивчіть... Ви взагалі, ви не розумієте навіть, в якій країні, на яких законах ви навіть мешкаєте. Чорт би забрав цю зарядку, вона мені починає вже заважати на екрані. Розумієте? Діючого президента Порошенка повноваження закінчуються конкретного числа, конкретного місяця цього року, 19-го року. Для того, щоб йому так звано залишитися при владі, йому треба піти на вибори, подати свою кандидатуру, що він вже зробив, да? Подати свою політичну програму, розміром не більше, там скільки там 12 тисяч там, чи скільки друкованих знаків. І на всіх загальних правилах іти на вибори. Так, звісно, він може використовувати свій величезний фінансовий ресурс. Він може використовувати свій величезний медійний ресурс. Він може використовувати свої корупційні відносини з іншими там олігархами, чи групами підтримки, чи групами блюдолізів. Але це ж саме використовують його конкуренти політичні. Міф про те, що якщо не піти на вибори, Порошенко автоматично залишається президентом, це штучно придуманий миф. І я не розумію, чому розумні люди, і конкретно пан Вадим Вишинський, який мені особисто казав, що він є досвідченим українським політиком, да, досвідченим громадським діячем, з усім своїм досвідом він не знає такої елементарної речі. Всі кандидати повинні йти на однакових умовах. Ну, зрозуміло, що у Порошенка, ми знаємо його небиякий ресурс. Але його конкуренти теж не сплять. Це перше. Люди оце придумали. І що каже, наприклад, пан Вишинський? Пан Вишинський каже, що заклик в УНА не ходити на вибори, це є пропорошенківська позиція. Пан Вадим цим, по-перше, висказує недовіру керівництву. Багато людей з керівництва прийшло, наприклад, до тих же висновків, що й прийшов я. Дивіться, люди добрі. Немає ніякого заклику в УНА. Хто це? Ну, ви настільки чи звикли до совка, що все по команді повинно робитися. Ви настільки незвичні до демократичних процесів в українській національній армії, що, ну, для вас це дико якось. Чи ви взагалі навіть не думайте про те, що все може бути набагато інакше і більш свободніше. Нема абсолютно ніяких закликів вона. Рустам Ташбаєв, командир закордонної частини цієї організації, сказав, я свою частинку влади нікому не віддам на цих виборах, бо я не бачу достойного претендента. Я і на минулих нікому її не віддавав. Це моя власна справа. Я нікого за це не агітую, якщо ви не звернули увагу. Я нікому це не пропоную. Я нікого не змушую це робити. І я нікому не даю накази розповсюджувати таку інформацію. Про це може будь-який...